Інваліди-візочники проти міськвиконкому. У міському суді відбулося перше слухання у справі громадської організації «Слід» та Івано-Франківської мерії. Організація сімей людей з інвалідністю та дітьми через суд добивається офіційних відомостей про реконструкцію перехрестя Пасічна-Галицька тролейбусна. Ось таку ситуацію інваліди побачили у листопаді минулого року, коли проводили аудит доступності на цьому перехресті. Закон є, а доступу немає. Відтак, причина позову – відписка чиновників на інформаційний запит інвалідів. Вони хотіли знати, чому ігнорують їхні права. Були похилі бордюри, які не дозволяли інвалідам на візочках чи інших категорій населення скористатися цим перехрестком. І так, як було закладено на цей перехресток 4,6 мільйона гривень, де ми вичитали, скажімо так, в пресі, тоді ми вирішили подати інформаційний запит, чому так сталося і хто за це має відповідати. Минув рік, з'їзди з тротуарів на перехресті Галицька-Пасічна все-таки переробили. Утім, візочники і досі мають зауваження щодо доступності до громадських установ, зокрема, приміщення суду. Ми також люди, в першу чергу, призначення. Ми також маємо якісь права. Бачимо сьогодні доступність цього суду. Також дуже багато об'єктів є в нас і по області. І так як є цей безпрецедентний випадок, від цього буде залежати хід подальших дій і наших, і взагалі становище до інвалідів в області. У мерії кажуть, про доступність Івано-Франківська дбають. Виправдовується, змінити щось на краще непросто. Старі неадаптовані будівлі, відсутність коштів та небажання самих людей йти на зустріч інвалідам на перешкоді облаштуванню місць для людей з особливими потребами. Коштів в міському бюджеті не вистачає. І друге, це є суто технічні, тому що є такі будинки, де облаштувати пандус технічно неможливо. І навіть були такі випадки, коли от ми хотіли влаштувати пандус, тобто вже був зроблений проект, а мешканці цих будинків казали, ми не дозволяємо, ми не хочемо, щоб у нас був пандус, тому що він нам буде заважати самим заходити. Судове засідання візочники проти міськвиконкому перенесли на наступний тиждень. Утім, суспільну увагу до потреб людей з обмеженими можливостями та уже доступні з'їзди на перехресті у Пасічній активісти Сліду сприймають як перемогу. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.